Прибирають, чистять, миють. Кипить робота у туристичних комплексах краю. Тут готуються до старту зимового туристичного сезону. Усе ми робимо, все прибираємо, номера по вулиці, територію вбираємо. А так усе наша робота. Вже повністю. Можна вже сезон починати. 15 грудня відкриють сезон. До початку зимового сезону оновлюють і номери, де відпочиватимуть туристи. Облаштовують релакс-зони та приводять до ладу прилеглу територію. Так взагалі може помістити в себе десь в середньому до 60 чоловік. Якщо ми людей поселяємо, всі послуги, які в нас є, входять в стоїмость номерів. Тобто це може бути що? Це можуть бути альтанки, які розташовані в нас в закладі. Це можуть бути або басейн. Тільки єдине, що сауна в нас йде віддільно. Тобто послугами фітнесу, спа-салону, білярдного зала. От, крім білярду, у нас там ще розташований тенісний стіл, потім тренажери, ці розташовані ресторанчики затишні. І потім у нас ще на комплексі розташована колиба. Зараз ми ще трішечки у плані розширення, робиться ще кафе у нас на комплексі. Будь-які гастрономічні вподобання тут готові задовільнити. Проте акцент роблять на традиційній закарпатській кухні. Все екологічно чисте. Продукція наша власне виробництво. Ізюмінка – це є наш гуцульський баниш. Він подається традиційно у глечику. Тобто туристи, коли бачать це, зразу так – вау! Просто шик. Та знаходимо підхід до любого клієнта. Особливу увагу приділяють дітям, починаючи від кухні і закінчуючи дозвіллям. А зимових розваг тут вистачає для гостей будь-якого віку. Це в нас є траса 350-метрова, тобто це є в нас червона траса. Так, у нас ще є траса, чорна траса, вони йдуть від 1000 і 1200 метрів. Також ми надаємо послуги проката лиж і ботіночок. То є колиба, де ми взагалі плануємо зустрічати наших гостей після катання з зігріваючими якимись напитками, тобто глінтвейнами, вином, якимись настоячками. Також є саночки для малечі, сноубідінг, це такі надувні великі подушечки, на яких дітки залюбки катають. Веселяться, тобто балдіють цілий день. Пушечки нас роздувають практично цілий вечір сніг. Техніка, якщо ви бачили, в нас теж постарається сніг збирати, підвозити. Якщо сніга немає, то стараємося якось вже підготовлюватися. Максимум гарного настрою, відновлення сил та перезавантаження у душевній, по-домашньому теплій атмосфері за помірні ціни. Такі послуги для любителів зимового відпочинку вже пропонують туристичні бази Закарпаття.